Мене звуть Майлз Моралес. Я людина-павук. Він прийде з хвилини на хвилину. Віддай грошенята. То ти хто? Корова чи далматин? О, людина-павук! Він щось строчить. Чекайте. Я цю маску більше не носитиму. Що тут у вас? У Майлза непогані оцінки. 11 з фізики. Розумник мій. І 8 з іспанської. Що? Ну, приїхали. Майлз. Ти що, хочеш мі доконати матір? Майлз! Прогуляємось? Вітаю у спільноті павуків. Я людина-павук. О, та ти що? Ми всі тут такі. Знайомся. Мігель О'Хара. Є події, які є частиною історії кожного з нас. Якісь хороші. Ти знову брав Милу в чергову битву? Ти просила не брати, тож я не брав. Якісь погані. Ти маєш вибрати між порятунком однієї людини і порятунком усіх світів. Я не обиратиму! Усім увага! Зупиніть людину-павука! Майлз! Усі торочать про те, якою повинна бути моя історія. Ні, я робитиму своє. Може бути щось дивніше за це? Здається, може. Тікати тобі нікуди. Давай! Оце я дав маху, тікати було куди.